Автобусами керували на підпитку. Двох таких водіїв затримали працівники ДАІ під час профілактичної операції «Автобус 2011», яка триває на Рівненщині вже другий тиждень. Спершу п'яного водія зупинили в Сарнах. Він керував автобусом марки КВЗ. Після вердикту медиків на 47-річного чоловіка склали адмінпротокол і відсторонили від перевезень. Така ж доля чекала й на 45-річного Володимира, який перевозив людей за маршрутом Дубно-Радивилів-Броди. Його спинили в селі Оперипси Радивилівського району. І також притягнули до адмінвідповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння. Та, як виявилось, це далеко не єдині порушення, які виявили працівники ДАІ. На жаль, на сьогоднішній день продовжують мати місце випадки керування водіями пасажирських транспортних засобів без необхідних документів, без пройденого медичного огляду та перевірки технічного стану транспортного засобу. Також порушуються вимоги ліцензійних умов пасажироперевізниками. Зокрема, не зберігаються транспортні засоби за місцем стоянки у позаробочий час. Також бувають випадки, коли відсутні трудові угоди з водіями, які керують даними транспортними засобами. Стосовно таких перевізників проводяться на сьогоднішній день цільові перевірки і буде ініційовано заходи щодо позбавлення ліцензії вказаних перевізників.